Слов'янську стало більше облагороджених дворів. Це результат конкурсу «Слов'янський дворик». По його закінченню 10 дворів отримали нові спортивні майданчики, альтанку, дитячі гойдалки, саджанці, урни та лавки. Метою цього конкурсу було відзначити слов'янців, які беруть активну участь в облагородженні своїх місць проживання та стимулювати інших. Ініціатором проведення конкурсу і його організатором став депутат Донецької обласної ради Олександр Шуткевич. Много, звісно, залежить від влади, від ситуації, від умов, в которых мы живем, не всегда они хорошие. Но много зависит от того, как мы будем относиться там, где мы живем. Будем ли мы бросать окурок, будем бросать бумагу, другой мусор. Или мы будем следить, вот как, допустим, здесь, по розе Лексимбург 44, которые люди ухаживают. И понимаете, эта идея прониклась не только руководство, вот, а и все жители. Участь в конкурсі взяли 10 слов'янських дворів. Переможцями стали 3 з них, але подарунки отримали всі учасники. Головними призами стали 2 спортивних майданчики. Один для вулиці Рози Люксембург 44, а інший для провулку Чубаря 5. Дуже кстати і дуже хороше це діло, велике зроблено. Ці 2 спортивних майданчики, зроблені слов'янським підприємством, влучно вписалися в обидва подвір'я. Тепер тут займаються спортом не лише мешканці цих дворів, а й сусідніх. Все время, ціле літо дітвора отут збиралась, сиділа, підбрасували м'яч. З інших дворів приходили навіть молоді люди і качались. Мені подобається, що можна на лестнице полазити, на турніках. Ну, я хожу на акробатику, це допомагає мені. Ще одним подарунком для призера стала альтанка. Її встановили по вулиці Свердлова, 61. Когда мы узнали о конкурсе, конечно же, мы выставили кандидатуру. Ну и понадеялись, что займем какое-то достойное место. Нам удалось это. Спасибо, конечно, Александру Петровичу Шуткевичу за то, что нам сделал такой маленький уголок, который можно, где можно скрыться и от дождя. Даже зимой здесь люди отдыхают, и довольно-таки очень приятно проводить время. Заохочувальні подарунки отримали інші 8 дворів. Це лавки, саджанці, дитячі гойдалки, відремонтована горка і пісочниця та 4 урни. Призове місце не зайняли, але 4 урни отримали. Дуже благодарні будь-якому подарунку. Наші дітки і батьки особливо довольні, що нам зробили, відремонтували горку, зробили пісочницю. Літо було прекрасне для дітей. І пісочок був, і все було. Цей соціальний проєкт – результат діяльності активної громади та депутата Олександра Шуткевича – стане добрим прикладом для інших. Адже навіть найбільш облагороджені двори ще мають безліч планів щодо їх покращення. Приємно, що до таких проєктів вже приєднуються і громадські організації. Прикладом тому є встановлення 4 дитячих майданчиків нашим регіоном. Найближчим часом їх буде 10.